Вони там рибу. Рибу собі мало. Заїсти. Я вже там пес якийсь, не знаю, то чий. Ці лебеді появилися тут приблизно 3-4 роки назад. Спочатку їх було 2 штуки, потім 3. Далі появився ще один. І так з кожним роком вони се збільшували. На зиму мали летіти так, кажуть люди. Новини так все, вони тут полюбили собі, люди їх підкормлюють. І мені видається, за того вони се тут і залишають. Постоянно йде кормльошка їх. Люди їм приносять кукурузу, овес, милай, у кого що є, то їм і приносять. Я так розумів, що мисливці більше. Мисливці більш-менш з нашого товариства. З Виноградова підкормлюють їх теж. Бо ця водойма не замерзає, які б морози не були, вона не замерзає. І за того вони тут собі люблять. Це є їм якась загроза? Загроза для них практично тут такої, як не є. Люди їх оберігають. Може підкрастися в ним лисиця або якась бродяча собака. Постоянно наголошуємо і просимо людей не приходити з собаками. Якщо і приходиш, держати собаку на поводкові. Тому що, ну, щобися вони не лякали. Був, на великий жаль, був такий випадок. Застрілили одного лебідя, одного поранили, но, на жаль, він теж здох. Ну так, я знаю, що спіймали тих браконьєрів і... Навірно, вони зараз сидять в тюрмі. Я так думав. А ми видимо, там ваш колега йде. Що він зараз так, буде? Так, так. Зараз він підносить їм корм. І зараз буде проводитися кормьошка. Вони вже чекають, як бачите. Зараз він просипле, і вони собі тихенько самі підпливуть і будуть їсти. Вони не бояться. Вони вже привикли на нас. Видать, лишь.